Реабілітація для учасників бойових дій. У Вінницькому міському центрі допомоги ветеранам АТО ООС відкрили кабінет фізичної реабілітації. За допомогою до ветеранського простору можуть звертатись учасники бойових дій, їх родини та сім'ї загиблих воїнів. Тут вони мають можливість отримати безкоштовну консультацію кваліфікованого реабілітолога, пройти сеанс лікувального масажу та отримати настанови щодо подальшого відновлення здоров'я. Більше бачили мої колеги. Пан Аркадій відвідує реабілітолога вже вдруге. Сьогодні він має спокійну роботу, де не чути вибуху гранат та де не доводиться ховатись від обстрілів окупантів у холодних окопах. А ще донедавна йому щодня доводилось одягати броню та ставати обличчям до ворога з важкою зброєю в руках. Такий спосіб життя сильно відобразився на здоров'ї чоловіка, не лише психологічному, а й фізичному. Проблеми маю, так як всіх нас атошників, це то, що носили нас бронежилети, спорядження, зброя. І, так як всіх у нас позвоночники. Все, Антон Анатолійович знає, це воно вилітає, тому що який би не був здоровий, носити тяжкі бронежилети, зброю на собі – це дуже тяжко. Саме через біль в спині чоловік і звернувся до реабілітолога. Перше на нього чекає лікувальний масаж. Зараз просто буде процедура, сеанс лікувального масажу, звичайно, для того, щоб розігріти м'язи, для того, щоб розмасажувати м'язи, покращити кровообіг в них, а також для того, щоб м'язи були трошки більше в тонусі. А далі індивідуальна гімнастика на дошці Амінова. Поставте зручні ножки, носиком вдох робимо, на видох і на видосі ротом спускаємося вниз, на видосі. Розтягнулися ручки, максимально поясничку потягнули. Клієнт розтягується, при цьому безпосередньо розтягується його хребет. Тобто з своєї S-подібної форми фізіологічної він розтягується, все, що там було защемлено, нерви, корінці, м'язи. От, воно все це відпускає, плюс ми додаємо до розтяжіння, додаємо спеціальні вправи, які підбираємо під кожного клієнта. Індивідуально. Донедавна пройти повний курс реабілітації у Вінниці не було змоги. Тепер така можливість з'явилась у Вінницькому ветеранському просторі. Для цього тут обладнали спеціальний кабінет, де кваліфікований реабілітолог надає допомогу учасникам бойових дій. Тут вони можуть отримати безкоштовну консультацію фізичного терапевта, пройти сеанс лікувального масажу та індивідуальної гімнастики. Через носіння бронежилету, через стрибки різні з бронемашин, та й взагалі отримують травми і болить спина, грижі. Це і професійна діяльність військових, а також різні травми. А так зазвичай люди з різними скаргами звертаються. Будь-які і внаслідок також міновибухових поранень, кульових поранень. Допомагають тут не лише самим військовим, а й їх сім'ям. Тож попит на послуги реабілітолога у закладі є завжди. Зараз закупили ми перше там невеличке обладнання, тобто маємо масажний стіл, профілактор Євміну, такі перші основні такі матеріальні наші засоби в цій справі, що надалі плануємо розвиватися. Ну і от бачимо після карантину цього великого, який закінчився. Бачимо, що люди йдуть, тобто ця послуга користується популярністю. У ветеранському просторі кажуть, Вінниця досить багата на заклади та організації, які надають допомогу учасникам АТО. Однак закладу, який робив би це в комплексі відносно різних питань, досі не було. Адже тут надають як психологічну, фізичну, так і правову допомогу. Вчаючи ситуацію, яка склалася, запит, який є від учасників бойових дій, зрозуміли, що було б добре мати спеціаліста з фізичної реабілітації якраз у нас в центрі. Міський освітньо-аналітичний центр допомоги ветеранам АТО, ООС, їх сім'ям та сім'ям загиблих з'явився у Вінниці близько року тому. Тут займаються адаптацією та соціалізацією учасників бойових дій до умов цивільного життя. А також дбають про військово-патріотичне виховання молоді. Анастасія Антонюк, Ірина Гойник. Новини «Правда тут».